Розказати про процес створення анімації юним рахівчанам приїхали аніматори з Луцька. До того ж, не лише розповідали, а й показували, як це робити, і пропонували самим взяти участь у практичному курсі. Уява, пластилін і гаджет – ось інструменти сучасного мультиплікатора. Взагалі, по-перше, це бажання. Якщо є бажання і є терпіння, все має вийти. Тобто завжди, ну, ми знаємо цю прекрасну формулу, 90% роботи, 10% таланту. Тут так само це все працює. Головне те, що якщо ви дуже хочете цього, у вас все вийде. Місцевим дітлахам запропонували тему «Захисники лісу». І кожен мав придумати і намалювати героя з дивофункціями, який жив би в лісі і захищав його від найрізноманітніших загроз. Найкращі варіанти персонажів відібрали і запропонували створити їх в матеріалі. Першого дня ми робили малюнки лише наших звірів і писали про них розповіді. На другий день вчора ми ліпили їх з пластиліну, додавали там різні частинки до них. А сьогодні ми робили вже власну анімацію, що вони себе будуть рухати, котитися. Наша історія про двох звірів, які подружилися. Вони один звір вміє літати, а другий... і за собою веде шлейф каміння і дихає вогнем. А другий вміє оживляти квіти, тому що він дуже добрий і щирий. Це на полу людина, на полу тварина, це рись. У неї є чудо властивості, у неї волосся магічне, і вона може, наприклад, якщо тваринка хворенька, і може, наприклад, допомогти їй, лише просто треба, щоб вона доторкнулася до її волосся. Персонажів придумали чимало. Процес створення анімації просто захоплюючий. Однак, зізнаються, ніколи не думали, що це така важка робота. На телеекранах все виглядає набагато легше. Це тяжко. Якщо, наприклад, щось недобре, або попало щось лишній кадр, і тоді треба все знову перероблювати. А я думаю, що головне – це уважність і вміння це робити. Анімаційний майстер-клас загалом відвідало не менше 30 дітей та підлітків. Хтось непогано розважився, а хтось визначився з майбутньою професією. Я хочу поступити в театральну, я займаюся цим вже з дитинства, захоплююсь кінематографом. На комп'ютері легше, бо не треба це все ліпити. Це, на цій роботі можна зрозуміти, скільки треба зусилля для пару секунд анімації треба прикласти. Анімацію, яку створили місцеві юні аніматори, обіцяли невдовзі презентувати. Тож побачити готовий продукт і оцінити мультиплікаційну роботу рахівчан зможуть всі бажаючі.